Саме так останні кілька днів мріють проводити весь свій денний час наші краяни. На вулиці панує надзвичайна спека. У міських джунглях на сонці температура сягає 35 градусів. Люди скаржаться, спека виснажує. Хочеться або ж цілодобово перебувати у воді, або ж зачинитися вдома із кондиціонером. Возле фонтана віддихаємо з ребенком. В лісу хорошо, вдома сижу і п'ю багато води. П'ю багато. Одіваюся легко, натурально. П'ю воду постепенно, а холодок вважав, що йти мало. До того ж, додають, окрім дискомфорту, така спека шкодить і здоров'ю. Шкодить, звичайно, бо то важко такі перепади витримувати. То раз тепло, то раз холодно. Як не впливає? Дуже впливає. Недобре, дуже недобре, тому що у людей давлення. Спека теж шкодить, тому треба і в тіньочки сидіти там. Не виходити в таку спеку на двір. Про це наголошують і лікарі, а також дають рекомендації, як рятуватися від спеки. Не перебувати під прямим сонячним опроміненням в період з 11 до 16 години. Це уникати значного фізичного навантаження в період високої температури. Багато пити для збереження можливостей належної терморегуляції організму. Особливо слід бути обережними дітям, вагітним та людям похилого віку. Також лікар дає рекомендації, як надати першу допомогу у разі теплового удару. Поки лікар не приїхав, слід потерпілого забрати до приміщення чи перемістити в тінь, забезпечити притік свіжого повітря, слід звільнити його від тісної одежі. Якщо є можливість потерпілий при свідомості здатен пити, то дати пити. А ці поради варто взяти на озброєння, бо синоптики прогнозують тільки підвищення температурних показників. Протягом всього тижня буде відмічатись жарка, сонячна, спекотна погода. Сьогодні максимальні температури становитимуть 33 градуси тепла. Це буде пов'язано із тим, що на погоду області буде впливати поле підвищеного тиску. Поступово буде посилюватись антициклон. Точних прогнозів не дають. Погода мінлива і змінюється шаленими темпами. Тож, якщо хочете вберегти себе від теплового удару, дотримуйтеся порад лікарів.